Юра із Дар'я вже 10 років практикує заняття йогою. Кілька років тому пішла з професії, стала тренером у Федерації йоги. Для неї це не спорт, а філософія, що допомагає пізнати себе та навколишній світ. Йога – це езотерична система, яка включає в себе роботу з тілом, роботу з емоційними станами, роботу з психікою, ментальний розвиток, пізнання цього світу навколишнього. Тому ми бачимо йогу як і фізичні вправи, як якісь думки, мислення про щось, відповіді на запитання. Цьогоріч світ відзначає другу річницю Міжнародного дня йоги, започаткований ООН з ініціативи Індії. Тож у столичному Маріїнському парку посол Манош Кумар Бхарті особистим прикладом заохочував українців опанувати мистецтво йоги. Йога is not a simple exercise. Йога – це не лише просто вправи. Йога допомагає відокремитись від усього навколишнього, що заважає. Минулого року, коли й проходило святкування Міжнародного дня йоги, було зафіксовано надзвичайний рекорд, коли йогою займалося спільно із прем'єр-міністром Індії Нарендра Моді 35 тисяч людей одночасно. Попри те, що існує 7 основних напрямів йоги, найпоширеніша – хатха-йога. Вона допомагає розвивати гнучкість суглобів та хребта. Також велику увагу приділяє правильному диханню. Чандру Умадісінгу, майбутній кардіохірург, займається йогою з дитинства. Вважає, розпочати тренування можна у будь-якому віці. Головне – підібрати комплекс вправ, який вам до снаги. Це не тільки філософія, це образ здоров'я. Це не тільки філософія, а й здоровий спосіб життя. Кожного дня ми біжимо на роботу, навчання, фізично втомлюємося. А коли займаємося йогою, то стаємо спокійнішими і знімаємо фізичну напругу. Протягом дня у Маріїнському парку будуть практикувати різні школи йоги. Тут можна придбати спеціальну літературу, обрати тренера та проконсультуватися, який напрямок обрати, зважаючи на стан здоров'я. А ввечері прихильників індійської культури очікує концерт із феєричними індійськими танцями та піснями. Інесса Заніна, Ігор Коркодим, UATV.